Лемкам, які завдяки надзвичайній любові до батьківщини перемогли акцію «Вісла» та повернулися в рідні сторони. Цей фільм розповідає про долю людей зі знищеного села Долге. Розповідає про село Маластів, в якому лемки з більшості перетворились на крихітну меншість. Нині вони відчайдушно відстоюють свої права. Але передусім це фільм про любов, яка у людей є найвищою цінністю. Я називаюся Дмитро Сабатович, уроджений в селі Довге. В 47-му році акція «Вісла» зостали ми виселені на Пруси Сходні. Повернули ми ту до Довгого, ми не повернули, бо ту нас не пустили, а купили ми когорли в селі Щари, де до тої пори там замешкуємо. І одвиджаємо село Довге, рідне. Я Антоніна Баюс, роджена в Маластові. Виселена під час акції «Вісла» по Гвогова на заході. А повернулася до Маластова в 60-му році до свого рідного села Маластова. Я родився твоїм сином, доля моя рідна. Historyczna Łemkowszczyzna jest położona w Karpatach między Popradem na zachodzie, a Osławą i Osławicą na wschodzie. Ziemie te opustoszały w latach 1944-1947 wraz z wysiedleniem ludności łemkowskiej na radziecką Ukrainę oraz ziemie zachodnie i północne Polski. Wciąż mimo upływu lat i przemiany pokoleń, Łemkowie żyjący poza swoją ojcowizną tęsknią za utraconą ziemią ojczystą. Pamięć ta nie znika wraz z przemijającym czasem. Podczas spotkań na łemkowskich festiwalach i kermeszach, czyli odpustach, nierzadko spotykają się wysiedleńcy z jednej wsi. Odnajdują się wówczas osoby, które żyją dziś w różnych państwach i wspominają. Wszystkich łączą wspomnienia.
О, мати Маріє, о, зіронько ясна, вітай нам, знова у маю. Земля пробудилась, вже весна прекрасна. Нас завезли на захід, там то стація остатна, Гребочице, перед Глобовом. І там нас виселили, в пенєрі нас садили. Тому два тижні мешкали в штучнім навозі в пенєрі, ну на своїм возі. Це знаєте, то, ну але то трудно, виселенці і добра. Книжки ми все закопали вдома, бо то не було вільно брати, ані німецького, ані український кобзар, ані... Ні, все закопали мої тато, каже, буду мати спокій в потязі, бо то переслідування робити. Ну то зостало, нічого ми не взяли. А шкода, бо так тільки пам'ятам з кобзаря, як ми вчилися, як ну як школа звичайна. Про Тараса Шевченка, то швидко ми ще вчили. То була втіха, то було своє село, радість. А там що там, ми ж поляками. Старі баби плакали, зараз вони хотіли вертатися. Зібралися, поїхали до Малостова потягом, але тут зостало військо і зараз їх відшикували на захід. Але ми працювали там до 60-го року, а пізніше поїхали тещу яко до Малостова і кажуть так, що той чоловік, якби йому дав гроші, то він відійде з нашого дому. Багато грошей хоче. Вони кажуть, що попродадуть то, що будуть мочі, і щоб поїхати на свої сторони. Два коні попродали, корову продали, ну і грошей трохи здобили, що здавні шанали. Ну то виїжджати. Чи я з ними поїду, тут мала з того. А я кажу, що так. Але муж навіть до тим не знав. А пізніше муж каже так. То ти йдеш, Антоша, до Малостова, а я кажу, так, їду до Малостова. Чому люди повертали і кажуть, що на своїм, найкраще жити на своїм. Не туратися по світі, а що своє, то своє. То від маленька кожен знає, що то є моє. То тільки так, що ліси забрали, то ліси нам не вернуть. Але дім маємо свій. І мова буде своя. Маласнів є добро для тих, що приїхали. Бо всі задоволені є ті, що приїхали. Як хтось мав грош викупити своє, то всі задоволені. А вже ті, що оселилися тут, вони не зоставлять домів. Маєте захід і відзискану землі, то сідьте на відзисканих землях. По той бік гора, по той друга я, поміж тими гороньками сходила зоря. А то не зоря, дівчина моя, з порожніма відерками по воду вийшла. З порожніма відерками по воду вийшла. А я за нею, як за зорею, полем-полем сивим конем, може, дожену. Полем-полем сивим конем, може, дожену. Я була хрещена в тій церковці. Тут мене хрестили. Наша церква, там, де я ходила на Маївку, Майове набоженство, молебень. То ми ходили кожен день тут до своєї церковці давно. В той час Маласнів мав 82 номера Маласнів. Третя час виїхала на Україну, як до Росії давно казала. А решта ми вже виселені зостали на захід. Не, та де на своє можна пожаліти, як я вийду на поле і все мам. Нема піску ані нічого, і вже гору, ну гори, але ми навчені в горах. Завжди жаділи, серце боліло за своїм.
От ми тут прийшли, не було так знайомих, бо мало родин вернулося тут до Маластова. Так же праві 10 родин нас повернуло, але то не в один рік, а в кількох. Старі повмирають, ну, а молоді ж, як виростає, то ще вчаться, що можуть свого, поки є можність. Як тримаємося так разом, то ще якось, но тепер маємо і священників своїх. Ну, так ж не є. І мова ж є своя, бо давніше було трудно. Треба було ще остерігати. Ну, бо знаєте, бо то було трохи не так. Треба було по-польську робити. Казали, що то цигани. Хвилинами Маластів нагадує той колишній, довоєнний, коли лемки були тут більшістю. Сьогодні у Маластові вони легко ранима меншість. Поляки не надто дбають про те, щоб люди, скривджені під час акції «Вісла», повернули собі відчуття дому. Доказом цьому є голосування у справі запровадження двомовних таблиць на в'їзді та виїзді з села. Польська більшість масово спротивилась цій ініціативі лемків. Але чим ще керували Поляки, голосуючи проти? Я не знаю, бо я не була, ані на збраннях не ходжу, ані в цьому. To nevím, nepovedem zmluvit, bo ani na tom stronu, no. A to mohla by být atrakce v sumě turistická, že taky jakýs Cyrilica? No, mohla by být, mohla, protože my tu žijeme normálně, přečeš, či tam normálně jsou lidi, ne? A paní chodila na to hlasování? Já byla, tež. A pověd nám paní, jak paní hlasovala? Jak większość, no. Víš, že my nechceme i... Nie chcecie? A w czym pani to przeszkadza? Po prostu, bo ja chcę zrozumieć. Nie wiem. No ale była pani przeciwko, dlaczego? Ja tak, wszyscy głosowali, to ja też. Takie trochę przykre, no bo sąsiad, sąsiadem niby jest fajnie, no ale jak właśnie przychodzą takie sprawy, no to wtedy to tak widać te różnice. W sołectwie Małastów mieszka około 30, no może trochę więcej procent Łemków. Bardzo fajni ludzie. Ja byłam cały czas za tym jednak, żeby były te dwujęzyczne, choćby dlatego, że to jest nasza miejscowość, jest turystycznie bardzo atrakcyjna, więc taka dwujęzyczna nazwa byłaby nawet taką dodatkową atrakcją dla takich tutaj ludzi, którzy do nas przyjeżdżają. Dlaczego Polacy głosowali przeciwko? Nie wiem. To jest Polska, proszę bardzo. No nie wiem, trudno jest powiedzieć, no niektórzy myślą, że może coś im zostanie zabrane, że no, tak ale myślę, no. Co może być zabrane? No nie wiem, no, że ktoś, no po prostu, że no czasami jest tak, że oni tutaj przyszli, no nie do swoich domów, prawda? I myślę, że może przestraszyli się, że będzie jakiś odwrót albo coś takiego, no. Nam to szkoda było, żeby to po naszemu tablica nie była napisana. To nie jest niczego złego. Małastiu i Malastu. A my chcieli Malastiu. Nasze selo nazywa się Malastiu. W naszym języku. No im to nie podobało się. No i nie zrobili napis Malastiu. No nie znają czego. Że to oni jest, przynależność jest ich, a nie nasza. To jest już kwestia pewno świadomości i kwestia hidnosti ludzkiej. Sprawa w tym, że my żyjemy w Polsce jakby drugiej Polsce. I ja думаю, że kiedyby w każdym selu lemkijskim stanęła druga tablica, kirylicka tablica,
ona by oznaczała, byłaby takim synonimem pinesenej hołowy, że zmysł w sebe. I nieważne, czy tam będzie 5 відсотки населення, czy to będzie bortne, to będzie 90 відсотків. Маластів програв, але Білянка, а за нею й інші села, перемогли. 14 лютого 2007 року відбулися збори загальносільські і одним голосом 32-31 село переголосувало, що можна розпочати процедуру встановлення двомовних таблиць. Очевидно, не пішло це легко. Був опір місцевих поляків, зокрема тих поляків, які тут прийшли на наше полемківське Газдівка. Тоті, що протестували проти тому, використали цю процедуру відкликання. Тото все тривало 1,5 року. Але дякувати Богу, 20 липня 2007 року саме ця таблиця тут станула перша історичні на рідних землях і на Лемківщині. Оттал, де нас насильно в 47-му році вигнали з осказанням на асиміляцію. Вона засвідчує історію цієї Лемківщини. Вона свідчить, що ми зме були, що ми зме і ще будемо. І, власне, важливе є тото, що найбарже на захід висунене українське лемківське села засвідчують про свою національність, про свою в'язь з історичним рушом і нашнім Україном. Ще у довоєнний період лемки стали предметом змагання поміж поляками та українцями. Поляки стверджували, що лемки не мають з українцями нічого спільного. Українська сторона була проти. Суперечка триває досі, незважаючи на те, що під час акції «Вісла» польські комуністи повелись з лемками, як з рештою українців. Одним і другим причепили ярлик «бандерівські бандити». І, на жаль, з лемків теж пробується зробити отаку групу власні етнографічну, але без якогось духа, таку собі туристичну атракцію, як Гурал в Закопанім. Одного дня, одного ранку пішов мені до голови, що може варто зробити двері. Двері, які будуть символом хати, хижи, певного такого коду культурового. Будуть ідеєм життя, яке тут було. І будуть якби таким реальним частином того, що було колись. Тут двері символізують життя, яке колись було тут в селі довге.
символізують тхижі, які тут були і які тепер їх вже немає. На світлині церква в селі Чорне відзнята напередодні акції Вісла. Ці люди ще не знають, що святкують останній Великдень на рідній землі. Після того, як їх депортували, храм опинився в музеї в Новому Санчі. Нині він служить туристам. Храм є німим свідком трагічної долі сотень людей з Чорного та околиць. Серед вірних на світлині є також Дмитро Сабатович, який на службу Божу прибув з села Долге. Нині він живе в Щарах. Село Довге перестало існити 47-му році при висвітленню акція Вісла. Батько був в 47-му році висвітлений до повіту Бранєво, Ольщинське. І там 16 років переживали з Ольщинським. Але батько завжди і мама завжди хотіли повернути на своє. Ні? Де барсту жили, найбарше мама. Мама цілий час хотіла їх і ту вертати, і приїжджала навіть з Ольщинського ту відвідати. Ну і я так, то само теж завжди приїжджав ту відвідати, хоч нікого ту довгі не було, але завжди таку мав надію, що колись ще ту верну. До Довгого нас не пустили туди. Казали, що Довгий є роздиспонований на панцьове господарство рольне. І тільки можна було б до Радоцини або до іншого, але домів там теж не було, там не було. Ну і там в Щарах купили від поляка. Як то кажуть, хто з патріотом свого, то і завжди, хоч там не було так, на прусах аж жлі, бо ми там до таку господарку ми заяли, цілком була знищена, але ми її відбудували. І я зараз почав там машини по-німецьки складати, так що ми ще там доробили, що ту мігом купити. Як нас вивезли там дві родини до Ольщинського, то ми на гвіннім вагоні, то ми три вагони з поворотом привезли, з поворотом. Ну, хоч тепер не вернемося до Довгого, але то так, якби ми Довгим був, бо часто приїжджаємо з внуками, з дітьми ту, так як то називають, на вікенд.
Той на тим цвинтарі спочиваю, то синове мого діда. Юзеф то замішкав в другим. Анна то жінка, котра померла коло Києва. Прокоп виїхав до УЕЗА, помер в УЕЗА. Теодор так само згинув в випадку в УЕЗА. Андрій виїхав у 27-му році до Аргентини і загинув по нім слід. Яжик вмер в Києві. Петро – то був мій батько, той похований в Щарах. І Юля – то моя мама теж похована в Щарах. Я дуже задоволений, що повернулись ми тут. Навіть що мені там Гольщинським ніколи не сніє, що ми там були. Тільки завжди сен, що мені кінчить в довгім. А до другого, як йду, то що мені сніє, то спочатку йду, а пізніше так підношам, і в повітрю приїжджаю до другого, і туди ще буду. Тут стою на своїй рідній землі. Тут стоїть наш крест, побудований в 1880 році, але був три рази знищений. Так поскручуємо його на шрібку, а руки, що тут суд, кожен ще дивить, чого саме руки. Ісуса Христа не однашов в траві і тільки саме руки, і на ту пам'ять прикрутив саме руки. А дім наш став тут під дорогом, так його вже нема. Нема сліду, тільки студня ще зостала, є знак, де студня була. Лемковина, встань, бо ти довго спала. То акція Вісва смертельний зашик зідала. Але ти, лемковино, не гнерва. Ти спала, ащі перша ватра цем перервала. Як прекрасні молодість заспівала. Молодість заспівала, огонь розпалила. Товдиця, товди, зосну збудила. Лемковино, встань, довже ще виспала. Внуки ті виросли, не будеш ж сама. Суд ще так і села, де швітять пустками, цментарі заросли, церкви розібрані, а на тих цментарах наші діди, прадіди спочивають. Приїжджають лемки на ватру з цілого світа, бо ті заспівати лемковино, жий нам много благая літа. Як постала перша вата на Лемківщині, то так якби з лемковської культури зостали зняті кайдани. Більше люди, що ошмілили, співали по-своєму, молодіж, бабча деяка була, що п'ясенек. А перед тим то так ще обавляли вшитки. Ну, гості, вип'ємо ще по келішку. На здоров'я, аби ми ще, ще в тім році тут споткали, так випили, разом побіщедували по-лемківськи. Щоб ми ще тілко жили. Як то рочку старочі. Ще не приймують, вони там у нас пам'ятають, коли мають нас взяти. Я палюнку іще буду пити, пива я палюнку іще буду пити. Мам мужа доброго не будем я бити, мам мужа доброго не будем я бити. Вопоїмо за здоров'я, за нашу прекрасну лемковину, щоб всі, хто суд розшмарене по чим світі, в Америці, в Австралії, в Німеччині, на Україні, щоб вертали до того нашого крас місця, до потічків, до наших гір і до наших дерев. На здоров'я! Юж мій так не буде, юж мій так не буде, як мій було перше.
Już.